За словами виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я Василя Лазоришиниця, завдяки спільним зусиллям уряду, МОЗ та депутатів вдалося розблокувати ситуацію з використанням вакцини БЦЖ. Це дозволяє нам забезпечити всю Україну вакциною БЦЖ на 6 місяців поточних. Срок придатності цієї вакцини спливає тільки в вересні 2015 року. Попіклувався МОЗ і про закупівлю препаратів від гемофілії. Йдеться про 153 тисячі препаратів Фейба, який становить 100% закупівлі цього препарату в 2014 році. Це мається на увазі забезпечення невідкладної допомоги при складних формах гемофілії у дітей. Цей препарат фактично розвезений, вже розподілений по регіонам, і значна частина його знаходиться в лікарні «Охмадит», де найбільша кількість пацієнтів проходить лікування. Незважаючи на складну політичну та економічну ситуацію, уряд все ж таки виділив з резервного фонду понад 10 мільйонів гривень на витратні матеріали для гемодіалізу для Дніпропетровської, Харківської, Чернігівської областей та Києва. Це дасть можливість забезпечити гемодіалізом 135 тимчасово переміщених пацієнтів. Також за ініціативи Міністерства охорони здоров'я з державного бюджету України виділено субвенції місцевим бюджетам на часткове відшкодування вартості лікарських засобів хворих на гіпертонію. Міністерство охорони здоров'я України звернулося за допомогою до всіх посольств. Наразі необхідну гуманітарну допомогу надали Канада, США, Грузія, Словаччина та Ізраїль. А перший транш, котрий Україна отримала від Всесвітньої організації охорони здоров'я, становить майже 2,5 мільйони гривень. Це дає змогу нам забезпечити медикаментами і виробами медичного призначення 340 тисяч пацієнтів на протязі 3 місяців. Ці сети, так звані, тому що як набори, грубо говорячи, були розподілені в першу чергу, це Донецька, Луганська область в зону АТО, а також прифронтові області. Це Дніпропетровська, Харківська, Запорізька області і по всім іншим регіонам України. Щодо медичної реабілітації бійців, то кількість учасників антитерористичної операції, які пройшли курс лікування в госпіталях ветеранів війни, становить понад 200 осіб. Нині в реабілітаційних госпіталях перебуває 85 бійців.